Анна Дорошенко – ендокринолог. Лікар, який знає, як знайти спільну мову з нашими органами. Любов Чигринська – психофізіолог. Знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Отож, доброго ранку вам. Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про синдром напруги нашого часу. Що це взагалі таке? Давайте перш за все привітаємо наших усіх телеглядачів з Днем психічного здоров'я, оскільки це саме те, що дає нам змогу реалізувати свій потенціал, адекватно та правильно реагувати на стрес, вносити вклад в суспільне життя. І наша сьогоднішня тема, вона є надзвичайно актуальною стосовно цієї дати, так? Тому що синдром напруги нашого часу, або як ще ми називаємо його, синдром втоми наднирників, це так званий неофіційний діагноз, він саме про прискорений ритм життя, він саме про нашу гонитву за ідеальною фігурою, за наше слідування маркетингу. І проявляється цей синдром перш за все у тому, що люди, вони не вміють повноцінно та активно відновлюватися, у тому, що люди, вони відчувають себе значно втомленими вранці, навіть якщо вчасно лягли спати. Він проявляється у надзвичайному прагненні вживати часто кофеїн, вживати солодощі або навпаки віддавати перевагу солоній їжі. Ну, я вас так послухала, мені здається, що цей синдром є у кожної людини. Майже у кожної. Я хочу сказати, що за статистикою приблизно 75% людей, вони дійсно мають ознаки цього прояву. Які оці найголовніші ознаки? На що звернути увагу? Ну, найперше, потрібно звернути увагу, як я вже сказала, на ваше самопочуття вранці і на рівень активності. Люди, які мають прояви синдрому хронічного виснаження наднирників, вони є більш активними ввечері, ніж вдень або вранці. Як я вже сказала, такі люди погано почувають себе після сну, вони зовсім не розуміють відпочинку, зранку почувають себе розбитими і, знаєте, так, от кожного разу ми себе заставляємо підніматися з ліжка. Такі люди, вони мають якісь такі прояви стресові разом в поєднанні з фізичними проявами. Це найчастіше там серцебиття, відчуття нехватки повітря, це може бути коливання артеріального тиску. Ну і, звичайно, коливання ваги, тому що ми завжди говоримо так про те, що коли наш організм, він знаходиться в дистресі, то ми виглядаємо не так гарно, як ми хотіли б. Так, зрозуміло. Пані Анно, як лікар-ендокринолог, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що потрібно знати про наднирники і яка їх роль в реакції на стрес? Всем доброе утро. Я хочу сказать, что вообще эндокринная система очень интересная система. О ней можно говорить много времени. Но сегодня поговорим о надпочечниках. Что это такое? Это орган очень маленького размера. Вообще все эндокринные органы практически очень маленького размера. Это парный орган. Он располагается на верхнем полюсе почки, как шапочка одевает ее. И что интересно, он вырабатывает очень много гормонов. И еще надпочечники называют фабрикой гормонов. Но так как мы сегодня говорим о стрессе, то мы поговорим о двух гормонах. Это адреналин и кортизол. Адреналин, он вырабатывается для того, чтобы наш организм смог реагировать в данной ситуации на определенный стресс. А кортизол – это тот гормон, который, наоборот, помогает нашему организму подготавливаться к любым условиям стресса. А как зменшити эту напругу? Ну, к сожалению, мы живем в таком социуме, что это все зависит от нас, и это очень просто. Мы должны правильно реагировать на этот стресс. То есть если стресс в небольшом количестве, это не так уж и плохо. Стресс – это может быть и радость. Радость – ведь это тоже стресс. Поэтому небольшие порции стресса, наоборот, наш организм закаляют, если так возможно сказать. А вот если это острый стресс, то нужно с этим, конечно, бороться. И еще есть, понимаете, все эти ситуации очень простые. То есть это должно быть правильное питание, активность физических нагрузок. Мы должны получать определенное количество часов сна. То есть все элементарное просто. Ну, дивіться, стресс відчувают как дорослі, так и дети. Конечно. Тобто в группе ризику, я так розумію, все люди, конечно, будь-якого віку. Да, все зависит от родителей, как будут их чувствовать свои дети. Але все ж таки, мабуть, от яскравіший вік, яким людям, якого віку потрібно більше звертати увагу на своє здоров'я? Ну, звісно, це люди активного віку.
Это мы с вами, да, это мы с вами. Добре, як підвищити індивідуальність рівень стресостійкості? Це кожна людина може сама себе контролювати? Кожна людина абсолютно може себе контролювати, і вона може цьому навчитися. Якщо, наприклад, ви потрапили в таку ситуацію, яка для вас є халепою, то ви повинні що зробити? Перш за все, знайти спільну мову і комунікацію з самим собою. Якщо, наприклад, нас лякає найбільше саме те, що ми чогось не знаємо, невідоме. Тому, якщо ви переживаєте перед ситуацією, яка в вашому житті має скластися, то ви повинні зробити щось для того, щоб цю невідомість максимально знизити. Для цього потрібно, можливо, якщо ви йдете на нову роботу, вивчити правила поведінки в цьому такому міні-соціумі, або правила корпоративної етики. Якщо ви готуєтеся стати батьками, відвідайте курси материнства, або напросіться в гості до подруги, в якої є маленька дитина, так? Якщо ми говоримо про те, що дуже важливим вмінням психічного здоров'я є той факт, що потрібно приймати те, що змінити ми не можемо, тому що, от як ви вже сказали, так, що саме головне – це не те, що відбувається навколо нас, а як ми на цьому реагуємо на це. От я, наприклад, дуже переживаю, що десь там дітки голодають. Коли я це чую, я дуже переживаю, але я не можу цього змінити. І тому ось ми повинні себе вчити, що перш ніж реагувати на ситуацію, перш ніж бути впевненим в тому, що все дійсно лише в чорних та сірих тонах, як ми це бачимо, так, необхідно чітко пам'ятати, що навіть у самій такій критичній і складній ситуації дуже багато є і позитивних моментів також. Ну і знаєте, таке саме основне, що в день психічного здоров'я, я думаю, що кожен з наших телеглядачів, кожен з нас має нагадати своїм близьким, що ми їх дуже любимо, тому що безумовно вміння любити, воно є однією з головних ознак і складових психічного здоров'я. Дивіться, синдром напруги 21 століття це така умовна назва, тому що, я так розумію, такий синдром напруги відчували і наші батьки, і наші бабусі, і дідусі, прабабусі. Чому зараз настільки активно заговорили про цю тему вже? Я хочу сказати, що само слово «стрес» появилось всього в 36-му году. Тобто, розумієте, йому не так-то много... Не було визначення такого. Так, звісно. І от я вважаю, що все элементарно и просто. То есть, чтобы справиться с этим стрессом, люди должны просто во всем находить положительные стороны, чаще улыбаться и радоваться жизни. А если чувствуешь, что уже и втомился, и ничего не хочется, и так далее, это уже первые ознаки, так? Куда бегать? Вот в том-то и причина, что в медицине официально такого диагноза нет. Это социальный диагноз. То есть мы должны сами с этим справиться. Или если мы не можем, то мы должны попросить помощи или у своих близких, или специалистов. Но, скорее всего, это будут психологи, психотерапевты, психофизиологи. Тобто в будь-якому разі треба себе контролювати, так? Конечно. То есть это не болезнь. То есть никто вам, врач, эту болезнь не установит. Це зміло. Але так, є дослідження стосовно того, що люди, які мають оцей соціальний діагноз, неофіційний, як я говорила на початку нашої так передачі, вони є більш схильними до розвитку захворювань ендокринологічної системи. Тому що стрес, в свою чергу, приводить ко всім заболіванням. Тобто нам так кажеться, що це условна єдиниця. Ну, ці хвороби від нервів. Звісно, так, це правда. Добре. Ще, може, щось найцікавіше от саме про цей синдром 21-го століття? Ну, дивіться, ми вже говорили, що стрес є корисним, так? І він має у нас три стадії. І саме коли наступає стадія виснаження, ми маємо і великий такий рівень підвищення гормонів адреналіну та кортизолу, який і заставляє нас кудись бігти. І в результаті чого ресурси нашого організму, вони вичерпуються. Я завжди своїм пацієнтам кажу такий приклад. От уявіть, так, що ваша нервова система – це баночка з якоюсь там рідиною. І коли ви живете постійно лише в стресі, то ця рідина, вона виливається і зовсім не поповнюється. Тому, безумовно, задача кожної людини – вміти зняти цю напругу, тому що відпочиваємо і відновлюємося. Ми, ну, на жаль, також досить часто неправильно. І я кожного разу наголошую, неважливо, про що ми говоримо, забезпечити себе повноцінним, раціональним сном – це задача кожної людини. Колись мені розповідали, що потрібно виходити на вулицю і наче утворюєш якийсь навколо себе бар'єр, так?
так? Все подалі, все подалі. Это если отрицательные эмоции, вы не хотите, чтобы присутствовали в вашей жизни, а положительно они должны быть. Напаки, все погано. Конечно. Добре, дякую, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли цікаву і корисну інформацію. Думаю, наші глядачі обов'язково прислухаються тепер і до свого здоров'я. Можливо, у когось також є такі симптоми, тому що все, що ви перерахували, я ось... З власного досвіду можу сказати, що в мене, мабуть, також є. Ну, я вам хочу сказати... Це, мабуть, у всіх людей активних, які... Я вам хочу сказати, що в якийсь період часу відчувати себе втомленим і виснаженим – це нормально. Але ми говоримо про ті ситуації, коли людина перебуває в цьому стані, на жаль, постійно. І я вам хочу сказати… Знову ж таки, постійно – це скільки? Тиждень, місяць? Ну, близько півроку. Ага. 3 місяці, півроку. Тобто ми беремо такі більш широкі показники. Так? І от, знову ж таки, прив'язуючись до дати, ми живемо, на жаль, в епоху стигматизації. Люди, які там мають якісь психічні відхилення, навіть самі такі межові, самі маленькі, вони вважаються уже так з ярликом. Тому давайте боротися, перш за все, з цією стигматизацією, забезпечувати себе гарним настроєм, забезпечувати себе максимально позитивними емоціями, і тоді будь-яка напруга і тривога нам зовсім не страшна. Тепер точно дякую, що повідомили, що я таке все ж таки трохи здорова. Мені ще все ж таки до 3 місяців мені ще дуже далеко. Потрібно звертатися абсолютно до всіх лікарів і вчасно піклуватися про своє здоров'я, займатися активною та пасивною профілактикою.